В ході сьогоднішньої роботи в окремому районі північної операційної зони переконався у належній організації бойової служби підрозділу Державної прикордонної служби України. Особовий склад знає, що робити, та правильно виконує доручені завдання. Державний кордон зміцнюється та поширюється система відеоспостереження. Всі небезпечні напрямки прикриваються відповідними заходами, які вживаються керівництвом прикордонного загону. Особовий склад добре навчений та готовий до адекватного реагування на будь-які зміни в обстановці. Ми знаємо, що робити, та готуємося до дій за призначенням. Підрозділ Збройних сил України в батальйонному районі оборони, який він займає, проводить заходи з вдосконалення інженерного обладнання. Також здійснюються заходи щодо покращення системи комплексного вогневого ураження, які включає в себе удари авіації, вогонь артилерії, а також вогонь всіх вогневих засобів батальйону. Зокрема, кулеметний вогонь правильно організований та включає як перехресне ведення вогню, так і фланговий вогонь кулеметів. Військовослужбовці мають високий рівень моральної та психологічної готовності до адекватних дій. Першочерговим завданням є для особового складу правильна оцінка дій противника, за якими напрямками та у який спосіб противник буде вести наступ.